ІДІЛ погрожує Росії новими терактами. Після новин про катування підозрюваних у нападі на Крокус Сіті Холл, терористичне угруповання звернулося до Путіна з погрозами. І буквально одразу ж Москвою та Петербургом прокотилася хвиля хибних мінувань молів, лікарень та потягів. Анна Басова розкаже докладніше. У перші хвилини після теракту в підмосковному Крокус-Сіті-Холлі найтяжчих поранених везли до інституту Скліфосовського. Коли пацієнтів щохвилини більшало, долучилися інші лікарні. Частину прийняв діагностичний центр «Ізмайловський». Напередодні аноніми повідомили – там закладено фосфорні бомби. До вибуху – 40 хвилин. На вулиці вивели близько 900 осіб. Очередь куди-то. В іншому районі Москви повідомляють про замінування ТРЦ «Город». Покинути приміщення довелося більш як 400 відвідувачам. Лише за неповний робочий день потреба в евакуації виникла у десятку торговельних центрів по всьому місту. В більшості випадків, скаржаться москвичі у мережі, людей просили на вихід, не попереджаючи про небезпеку. А ще сапери попрацювали на залізниці. На одній з підмосковних станцій виявили підозрілий предмет. Потяги зупинили, пасажирів виганяли прямо на колії. Зі знахідок – шматок заліза та іржавий муляж гранати. А це вже Санкт-Петербург. Від імовірної бомби тікають зо 2000 людей. Приблизно стільки їх було всередині ТРЦ «Лондон-Мол», коли надійшов анонімний дзвінок про замінування. На місце з'їжджаються поліція, лікарі, пожежні та Росгвардія. На відміну від Москви, тут порушника знайшли хутко. Ним, принаймні офіційно, виявився трудовий мігрант. Свідки зафільмували, як чоловіка оточили представники одразу всіх екстрених служб та попід руки вивели назовні. Панічні настрої невідомі навмисне поширюють серед росіян уже кілька днів поспіль. Після затримання начебто виконавців теракту в Крокус-Сіті-Холлі люди почали масово отримувати анонімні пропозиції заробити грошей за допомогою в організації аналогічних нападів в інших містах. А напередодні бійці ІДІЛ анонсували в іранських медіа нові теракти для росіян на знак помсти за катування своїх побратимів і погрожують особисто Путіну. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.